«Прави міста просто зараз на телеканалі Віка це програма вечірні прайм». Я Олена Фасенко. Вітаю про те, як заощадити бюджетні кошти, зробити закупівлі у міській раді чесними і конкурентними. Ми поговоримо з депутатом міської ради від партії вільних демократів Олександром Згібловим. Вітаю вас! Доброго вечір, пане Олександре. Знаємо, що ви подали проект рішення про запровадження системи прозоро на допорогових купівлях. Що це таке і чим це рішення важливе для містян? Розкажіть, будь ласка. Наша держава запровадила запроваджує в нас в країні децентралізацію. І за рахунок децентралізації в місцевих бюджетах з'явилося дуже багато грошей. Зразу це стало видно із приходом нашого мера, як наче він таким став нашим сильним господарником, почало розбудовувати не тільки через те, що він господарник, а перш за все, через те, що держава залишила всі податки, майже всі податки містян залишили в місті. І... Також держава стала запроваджувати електронну систему закупівель, іншими словами, такі тендерні процедури, де просить і вимагає у наших можновладців економити кошти. На сьогоднішній день в, наш, в місті ця система діє, але вона діє. Після, ну, якби, на мою думку, на завищен... на... по завищенім сумам. Што, шо, що ми маємо зараз на сьогодні? Наприклад, ці роботи, які вищі півтора мільйона гривень. Для наших глядачів хочу показати роботи 1,5 мільйона гривень. І послуги. 300 тисяч гривень. Тільки після цього призначаються тендери. До цієї суми. До цієї суми. Наші чиновники, близькі люди до міського голови, до промерської більшості мають змоги до цієї суми заключати договору, договори напряму. Що пропонується? Пропонується опустити ці допорогові закупівлі дослідуючих розмірів роботи. 20 тисяч гривень. Послуги 5 тисяч гривень. І наш, на нашу думку, на думку нашої команди, це значно зекономить кошти в нашому місті. Я зрозуміла. Тобто, знаємо, що ви подали цей проєкт рішення. Так, чи так. вперше ви подавали такий проєкт рішення, чи раніше були якісь подібні пропозиції? Дуже цікаво, що я такий проект рішення подаю вдруге. І чомусь, що стало цікавим, мій проєкт рішення десь загубився в кабінетах міської ради. І я впевнений, що в цьому зацікавлені самі чиновники, які десь гублять такі документи, тому що ви, як ви бачите на цій на цій різниці, дуже велика різниця в цих дотендерних дотендерних пропозиціях і по факту, це підтверджує, що е, такі чиновники чиновників міської ради і в депутатах, які близькі до бюджету, до е, саме ті, які бюджет розвитку цього року голосували за нього, вони є нечистими на руку. Розумієте, а це дозволить висвітлити висвітлити всі закупівлі, це дозволить приймати участь в тендерах в загальноміських. Тендерах, всім підприємцям міста, не тільки тим, щоб особисто знайомі або є самими або ж депутатам міської ради приймати участь в цих закупівлях, а дозволить працювати на вільному ринку всім підприємцям. І навіть не обов'язково, щоб наші ці підприємці були знайомі особисто з депутатом чи з міським головою, коли ці вся система е Прозоро працює в електронному вигляді. Є перелік необхідних документів. є Кваліфікаційні вимоги до виконання тої чи іншої роботи, ти подав документи і приймаєш участь в тендері в режимі онлайн. Зрозуміла вас. Пане Олександре, цікаво ж, на вашу думку, наприклад, чому міська влада і мер і більшість взагалі не зацікавлені у запровадженні закупівель на допорогових сумах? От яка ваша думка щодо цього? Перш за все, це те, що наші привладні депутати і мер звикли контролювати ці всі роботи. Розумієте? Контролювати в дужках вважайте, що привикли, звикли отримувати за це винагороду? Просто народі, в нашому кажуть, просто відкати. От і оці суми, які, напевно, будуть зекономлені згідно нашого бюджету, вони в районі 70-80 мільйонів гривень. І наприклад, в інших міст, коли запровадилася ця система, наприклад, в місті Дніпро, там у 2017 році було зекономлено біля 130 мільйонів гривень. Звичайно, в них там і бюджет більший. Виходячи з того, який в нас бюджет, я впевнений, що буде зекономлено біля 70-80 мільйонів гривень. а Це десь від 10 до 15% відсотків коштів. В середньому по Україні економиться 14 процентів коштів від за від, від, від бюджету від тих всіх сум, які розігруються, і ці 14% відсотків сідають в карманах чиновників і близьких до мера депутатів. А от що власне отримують від цього підприємці і жителі Черкас? Власне завдяки цьому рішенню? Можете значить так? Саме підприємці отримують інший поштовх до розвитку. Розумієте, не всі підприємці міста можуть на відкритих на відкритий спосіб в абсолютно легальний спосіб прийняти участь в будівництві розбудові нашого міста завжди як ми з нашої практики як ми бачимо одні й ті самі юридичні особи одні й ті самі підприємці приймають участь в роботах які зв'язані замовленнями бюджетними От. А так це дає змогу людям, абсолютно не зв'язаним до влади, абсолютно не зв'язаним до депутатів міської ради приймати участь. І, і навіть, і я вже повторююсь, навіть не, це не вимагає особистого контакту із чиновником при, при прийняття участі в цих торгах. Це взагалі е, якби, ну, за, заочна система. І не потрібно приходити до директора департаменту особисто з ним знайомитись і щось там йому обіцяти, якщо я виграю той чи інший тендер. Я є директором підприємства Група Венето, і ми постійно приймаємо участь в тендерах по всій Україні. Я навіть не знаю і не бачу тих керівників, які приймають рішення, виграв я той тендер чи не виграю. Якщо моя продукція відповідає, чи мої послуги відповідають тим вимогам, які описані. Ну, Тендерній документації. Mm -hmm. Якщо ціна моя є найнижчою, а сроки, і всі вимоги я виконую, то ми виготовляємо продукцію, робимо, робимо якусь роботу, відправляємо і працюємо практично з усією Україною. У нас дуже гарні стосунки, вже кілька разів ми вигравали. Тендери в Херсонській області, в, Дніпро, в Дніпропетровській області, в Миколаївській області, в Київській області, ми постійно цим займаємося, і сидить у мене на на цій роботі одна особа і спокійно управляє цим, цим процесом. Зрозуміло. також ще цікава ваша думка щодо розвитку міста. Наприклад, якщо власне працювати за такою схемою чи не пригальмує це розвиток нашого міста, адже це все це займає певний проміжок часу. Насправді підготовка документів і самі торги займає часу не більше як 10 днів згідно законодавством. 10 днів. Але порівняння з тим, який ефект ми отримуємо від економії, то, розумієте, ну, колосальний. На нашому випадку це 70-80 мільйонів. Що таке? Що таке 70-80 мільйонів для нашого міста? Це 15 повністю модернізованих термомодернізованих шкіл. Або 30 садочків. що Це 70-80 мільйонів. Притому це заміна всіх вікон, утеплення. От, і повністю розумієте, капітальний ремонт будівлі. От, це, це одна економія за рік. Розумієте, За ці кошти можна збудувати. Практично на половину ту спортивну арену, про яку ми мріємо, яка потрібна для нашого міста, концертно-спортивна арена. Якраз 80 мільйонів це 30%, 30 угу. тих коштів, які загалом потрібні на, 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 ну, на цю споруду. І за три роки була просто ще, ще одна великий об'єкт в нашому місті. Це оцей дає система «Прозоро» як і проект рішення я подав. І маю надію, що на слідуючій сесії депутати міської ради підтримують його. Зрозуміло. Пане Олександре, знаємо, що ви є опозиція і загалом маєте лише п'ять голосів. Цікаво, чи вам вдалося переконати власне, інших інші партії, зокрема, щодо цього рішення власне, запровадження системи закупівель на автопорогах? Саме цим ми займаємося зараз у вас в студії. Я хочу їм показати, що так, я Прошу. я маю надію, що депутати міської ради зараз дивляться не тільки наші глядачі. І хочу показати, що, наприклад. Якщо по департаментам, шановні глядачі, ми маємо в освіті, в освіті осві, освіта, освіта. 113 мільйонів гривень. Милини гривень. Тільки 30. Це тендерні. Це тендерні. Пропозиції. Що йдуть ці кошти йдуть на тендер. 83. Милини, гривень наших з вами, які заробило все місто. Йдуть на прямі договори. Медицина. 79 мільйонів гривень. 20 мільйонів гривень. Це тендерні. 59, як, як зрозуміло, це прямі договори. ЖКГ, житлово-комунальне господарство міста, має 189 мільйонів в цьому році бюджет. З них тільки 65 мільйонів. Це йде на тендер, на, через систему Прозору. 124, які залишаються, це є спрямі договори, які, на які безпосередньо впливають міський голова і директор департаменту ЖКГ, якого він призначає. Це його підлеглий. Архітектура. Тут трошки краще. Департамент архітектури. Ну і тут і сума більша 258 мільйонів. Тут 237 тендерні. Тут процент краще, якщо ми розглядаємо в процентах від загальної суми. 21 йде без тендеру. А наших шановних чиновників на утримання їхніх їхнє. Чиновники в дужках. 3,3 мільйони. 1,7 це тендер. 1,6. Прямі договори. Це все мільйони гривень. Я хочу наголосити: мільйони гривень, які заробило все наше місто, і містяни сплатили податки. І за цю економіку, яка я хочу окремо, окремою винести всю, це 70, 80 мільйонів гривень. І це дійсно так. Оця сума може бути зекономлена і направлена на інші види роботи, які потрібні місту. Ті самі дороги. 70, 70 мільйонів гривень, ну, мабуть, вистачило б зробити половину сумгаїцької, тільки якщо правильно її робити. Зрозуміло. Так, зрозуміло. Значні кошти. Е, нині яка ситуація? Поки що немає інших, так мовити, депутатів, партії якогось зв'язку з вами. Значить, ми провели вже переговори з громадянською позицією, провели переговори із блоком Петра Порошенка і маємо підтримку. Планую ще провести переговори із партією Свобода і з ініціатором цього всього руху і коли ще з партією Самопоміч. Про самопоміч хочу сказати трохи окремо: саме самопоміч була ініціатором введення в нашому місті системи Прозоро до того часу, поки вони не зайшли у владу. От. Зараз у них є свій заступник, це Людмила Бурдонос, і є депутати від самопомочі і чомусь, так само, як і мій, і їхній проєкт рішення загубився в нас в міськраді, і маю надію, що на слідушій неділі буде сесія, і це буде дуже показовим, як проголосують саме ці депутати, депутати від самопомічі, від Свободи, від партії Черкащани, та й та сама Батьківщина, яка частенько помічена в дотендерних закупівлях, як вони будуть голосувати за цей проєкт рішення. Все ж таки, які сподівання у вас, взагалі, як від ініціатора, так би мовить? Здоровий глузд повинен перемогти. Якщо ні, то. То це дуже погано для нашого місця. От, то, то, оці ці люди просто, я буду їх звинувачувати в тому, що вони оці гроші вкрадуть. Якщо вони не проголосують, я буду всім про це розказувати. І ми не припинимо свою боротьбу за, за пониження до порогових закупівель. Це принципово для нас і є таким уже на сьогоднішній день програмним продуктом. І знаю, що це принесе користь для нашого міста. Адже ну в інших містах це працює. Люди справді економлять кошти. А чому, чому, чому в нас так не буде? І в нас так буде, я впевнений. Пане Олександре. І насамкінець, прошу можливо, є ще додати нашим черкастям, зокрема, і депутатам, і звичайним навіть черкащанам почути щось від вас. Я всіх щиро запрошую на сесію міської ради, яка відбудеться, і додатково ще попередю і проінформую. Коли це питання вийде, саме на яку сесію вийде, я запрошую всіх в зал сесійний. Ви побачите, як ваші депутати, за яких ви голосували, проголосують за цей проєкт рішення саме за пониження до порогових закупівель. Адже ми ще з вами не врахували. І загальний фонд, де загальний фонд бюджету, де до тендерних закупівлях біля 250 мільйонів гривень. Тобто в сумі в сумі, ми маємо 600 мільйонів гривень, якими напряму розпоряджаються чиновники. Е, і ви знаєте. Не кожного з них, а може навіть нікого, ніхто не перевіряв їх на детекторі брехні. Наскільки вони чисті на, на руку. А якщо ви бачите за останній час і депутати від батьківщини вже є засуджені, і вже, наприклад, описане майно самого керівника обласної організації Батьківщина, це ж таки є. Він вже є під слідством і особисте майно описане. А і за те, що він. Саме так в такий спосіб проводили такий спосіб проводили закупівлі. Коли про ми ситуацію, то через підприємство Юрія Тренкіна пройшло через його підприємство пройшло більше як 220 мільйонів гривень. І десь, мабуть, або помилився, або не догледів, що його прокуратура ну, схватила за одне місце, і він зараз має проблеми із сплатою податків в розмірі 4,6 мільйона гривень, і його звинувачують, тому що він вкрав 1,8 мільйона гривень. Поклав до кишені. Розумієте, які це цифри? Да? І щоб цього не було, і щоб всі депутати дійсно переживали за розвиток міста за те, що вони обіцяли за своїх виборців, за те, що вони обіцяли місту зробити, а не так, як в нас з одної сторони ми, ми гарні і красиві. І хвалимося, що ми зробили за бюджетні кошти, не за свої, а за бюджетні, а з іншого боку, частину цих коштів кладуть в карман. Оцього не повинно бути. Я вас почула. Дякую. Дякую вам за розмову, за ваші відповіді, за ваше роз'яснення. А глядачам дякую за те, що нас дивилися. Побачимося згодом на телеканалі Віка.